і підождіть. Тоді, якщо ремонтує їх місто, значить це не цільове використання коштів. Ви знаєте, що місто? Сергій Володимирович. Ми що? Я не пойму. Ми щось хуже ділянки робили? Хуже. Ми що хуже? Ми пускаємо через місто. Варіанти, які то є? Варіанти є? Так що, може, давайте всій Україні тоді не розвиватися, тому що в Охтирки об'їзда немає. А ви знаєте, яка робота зараз за... А ви знаєте, яка робота зараз за в'їзду ведеться, ні? Знаю. Щоб яка? Скільки тут балів зараз? 800. Під ковбом. А? Виділила. На ремонт. А який мільйон 800? За комплексну об'їзду, та що 10 кілометрів протяжок. За комплексну? За комплексну. Ніхто не інформує. Все ж робиться тишком, нишком. А що ти, а що вам можна сказати, якщо ви зараз одразу Фейсбук або срання в лагері, а то справу? Давайте. За ту розпіваритися. Давайте не так. Ну, не піариться. Ви що? Ви не ховайте. Сергій Володимирович, ви не путайте. У нас поки що ще демократія. Монархія буде в іншій державі. У нас, по ходу, демократія, дивлячись на дії депутата, даже, переходить в анархію. Анархія виглядає трошки інакше. Ну, якщо пан депутат приїхав, показав посвідчення, просить показати проєкт. В чому проблема? Та я проблеми ніякої не бачу. Я покажу посвідчення. У вас нема проєкту? Він знаходиться на арті, в місті СУДР. По факту ви зараз перешкоджаєте діяльності депутата. Сережа, подойди, пожалуйста. Артем, у нас проєкт від початку об'єкта знаходився. Когда мы начинали строительство, проект с самого начала. Сюда приезжает полиция и смотрит все вот это. 10 годин, я спілкувався із Сергієм, проекта не було. Я знаю, його, я проекта не було. Його привезуть в 10:30. Я проект не ОДР. Я проект спитав, подивиться дуже. Схема об'їзду ви мені спитали. Я сказав, що це для тебе. Після того, як була согласована зі всіма. Ну, ви спросили проект. Проект здесь. А схема ОДР – це один ліст. Один ліст. Ну, хорошо. Схема ОДР, її не було. Ну, хорошо. Покажіть. Так нельзя. Вот так як будуєте, нельзя. Я понял, що це приїде, ведучий, інженер і все остального цього проекту. Ви депутатів поставили перед вами. Просто розказую, що у нас проєкт. Ви громаду ставите перед вами.